Сьогодні в програмі обвиття пуповиною. Чому виникає і що робити? Свято для дошкільняти. Чому виступи на публіку перетворюються на жах для дитини? Як ми відбиваємо бажання діяти у своїх дітей? Поради спеціалістів. Обвиття пуповиною більшість майбутніх матусь сприймають як вирок. Перше питання – чому так сталося? Бывает гипоксия, вот эти чрезмерные шевеления приводят к обвитию пуповиной вокруг шеи. А бывает наоборот, пуповина уже сформировав петлю, удавливает. И такое бывает. Бояться не нужно, мы ничего не сможем сделать в любом случае. Мы никак раскрутить этого плода внутриутробно никак не сможем. Нам можно только запланировать так ведение родов и беременности, зная о том, что у нас это есть, вот, чтобы никто не пострадал. Все здоровы и все хорошо. Никто не может точно назвать причины обвиття. Бывает, что нет обвития. Бывает оно слабое, а бывает тугое и многократное. Бывает один раз, бывает можно даже на УЗИ насчитать и 3, и 5, и более раз. Обвитие при желании. Чим загрожує обвиття шиї плоду? Процесс родов, процесс изгнания плода из чрева матери – постепенно будет все туже и туже утягиваться эта пуповина вокруг шеи. И это может повлиять на то, что ребенок задохнется. То есть есть такое понятие, как асфиксия плода. Если пуповина передавила шейные артерии и вены, то мы можем такой результат получить. Але й під час самої вагітності жінкам з обвиттям потрібно ретельно прислухатися до себе та майбутньої дитини. Якщо во время беременности ми видим вот это страдание, что сердцебиение плода свыше, чем 170 ударов в одну минуту. Движение плода чрезмерное. То есть, если вас придушить, вы и не такое станцуете, грубо выражаясь. Поэтому то, что мамочка говорит, доктор, как правило, очень внимательно слушает. Нет ли таких симптомов, не появились ли, не влияют ли они на то, что ребенку не хватает кислорода. Деякі жінки, боючись потрапити до лікарні на довгий час, замовчують перед медиками загрозливі симптоми. Але, звісно, цього не потрібно робити. Якщо хоча б щось викликає у вас стурбованість, звертайтеся до лікарів. Спеціалісти УЗІ, предположим, нам допоможуть. І акушери зробять своє, і лікає тіло. Свято осені, свято матері, новорічні ранки. Життя дошкільного закладу наповнене святковими подіями, безпосередніми учасниками яких стають наші малюки. Але для самих дошкільнят виступ перед публікою може стати справжнім стресом. Дітки різні. Різні вони за своїм темпераментом, різні за своїм характером. Ну і тому потрібно батькам дуже-дуже виважено підійти до цієї події. Уявіть себе, наприклад, дорослі, що ви виконуєте якусь роль, і там зараз модно дуже, всі батьки там клацають на свої фотоапарати, телефони, працює відеокамера, там фотограф рухається по музичній залі. І все це потрібно витримати. Іноді дуже багато дорослих не можуть реагувати на це, вони замикаються в собі, а то маленькі дітки. Тому, звичайно, не треба давити, треба підходити до цього поетапно. Тому батькам потрібно ретельно готуватися до свята та підтримувати своїх малюків, враховувати необхідно все, починаючи з одежі, навіть найменші дрібниці. Все повинно бути за розміром. Нічого не повинно заважати, особливо взуття, щоб було зручне. Довжина плаття або брюку хлопчиків, щоб діти відчували себе, по-перше, комфортно.
зважаючи на темперамент свого малюка, проводьте, так би мовити, моральну підготовку до свята. Хтось з дітей актор, і він грає на публіку, і йому дуже подобається, що всі на нього дивляться, йому всі аплодують. Він від цього отримує насолоду, задоволення. От. А є такі дітки, які боязливі, які зовсім інший тип темпераменту. І вони не можуть виступати на публіку. І тому оте свято перетворюється іноді навіть в жах, тому що вони відчувають себе некомфортно. Але тих діточок, які почувають себе вільно перед публікою, також потрібно виховувати. Вони повинні розуміти, що не один я тут актор, а тут є ще інші дітки. І я повинен виконати свою роль, вчити правильному поводженню на святі. Тому що є сценарій, їх до цього готують, і вони повинні виконувати свої ролі. Головне на святі – це настрій і приємні враження від нього. Тому перш за все подбайте про щасливі спогади своєї дитини. Не потрібно дитину, яка боїться, заставляти робити те, чого вона не хоче. Можливо, перші рази потрібно з нею посидіти у глядацькій залі. Якщо вона потім захоче піти грати з дітьми, то можна буде її відпустити. Тобто не давити на дитину морально, що вона повинна іти і виконувати те, що виконують всі діти. Часто ми самі відбиваємо у наших дітей бажання діяти. Що робити, щоб не виховати інертну особу, яка не здібна приймати рішення? Ми дуже часто слышимо від дітей, що я не хочу, я не буду. І як з цим справитися, да? І чому це відбувається? Родителі, понимаете, когда заставляют делать что-то ребенка, они отбивают желание у него мотивировать себя на достижение успеха, то есть на «хочу». Они заменяют слово «хочу» на слово «надо». То есть вот этот первый способ, как убить желание – «надо» вместо «хочу». Бажання діяти, зокрема, потрібно підтримувати з пелюшкового періоду. Начиная с грудничков, мы получаемся, вот ребенок плачет, кричит, а мы ждем до кормления через 15 минут. То есть этим самым, да, режим дня нужно соблюдать, но нужно какие-то рациональные рамки иметь. И нужно там постоянно разговаривать, даже начиная с грудничком. Иначе мы, еще раз повторяю, что подавляем желание у него «хочу», то есть ребенок не вырабатывает у себя внутренний мотив достижения какого-то успеха. То есть через препятствия, через желание мы только сможем помочь ребенку чего-то достичь в жизни. Мотивация до дій повинна бути внутрішньою, а не зовнішньою. Знаете, вот бывает, дети рисуют на стенах. Да? Вот первый раз нарисовал, что делаем? Ругаем. Наказуємо, і ще потім год, полгода вспоминаємо об этом. Що робити у такій ситуації? Беремо вместе з ребенком лист бумаги. Якщо так хочеться рисувати на стінах, да, якщо можна объяснить, що не можна, цепляємо, прикріпляємо на стіну і рисуємо вместе с ребенком, и пусть видит ребенок, что можно нарисовать на стене. Конечно, лучше объяснить, что на стене рисовать нельзя.
Да, мы там поругали, вот что ты сделал, и все, забыли на этом. Мы поругали у ребенка действия, не самого ребенка, а действия его. Он плохо сделал, потому что мы только ремонт, мы затратили много денег, да, и потом как бы это объясняем. Или покупаем доску, или рисуем вместе. Бажання дитини діяти пропорційно залежить від вашого бажання їй допомогти. Ребенок что-то хочет сделать, у него не получается. То есть он не может сам преодолеть какие-то трудности без посторонней помощи, без посторонней помощи взрослых. И поэтому... А мы не хотим, у нас некогда, у нас все занято. Там. А ребенок, ну, не буду я трогать маму, не буду я трогать папу. Не хотят, ну, оно мне тоже не надо. Якщо ваш школяр відчує, а не тільки побачить вашу зацікавленість в його діях, це буде головним стимулом в його успішній діяльності.